Затонулий танкер «Делфі» продовжує залишатися на мілені в районі пляжу «Дельфін», попри обіцянки власника прибрати судно протягом 2 тижнів. Цей термін сплив 16 грудня. Водночас міській профільній комісії стало відомо, що власник подав запит щодо можливості обстеження танкера. Сегодня он дал запрос властям на проведение водолазного обследования объекта и для дальнейшей его эвакуации в порт Николаев. Коли саме приберуть танкер, наразі невідомо, ще тривають слідчі дії. Через це на борт «Делфі» заборонено підніматися екологам та співробітникам ДСНС. Відповідно, фахівці не можуть встановити вибухонебезпечність об'єкта та підрахувати екологічні збитки, завдані витоком нафтопродуктів. Без висновку екоінспекції прибрати судно власник не має права. Тут же вопрос ще стоїть в тому, об оплаті штрафа за загрязнение акватории Одесского залива. И вот здесь у нас сегодня есть определенного рода проблемы, потому что экологическая инспекция до сих пор не подготовила отчета, не подготовила расчетов загрязнения. И это одна из основных таких задач, которые на сегодняшний день не позволяют данное судно снять с мели. Нагадаємо, танкер «Делфі» затонув 22 листопада в районі пляжу «Дельфін». Під час рятувальної операції вдалося евакуювати усіх членів екіпажу. На другий день після аварії концентрація нафтопродуктів у морській воді, за даними Держекоінспекції, перевищила встановлену норму у 157 разів.